Вишні, вишні, ви новорічні, гарну я зустрів дівчину на початку січня. Вишні, вишні, ви фантастичні, я дивлюсь на них постійно, а не на обличчя. Паночка вишневого компота, і не смішно, що так. Я підкинув вишню в небо, не попав до рота. З першої хвилини закохався сильно, подивився на часи, до свята півгодини. Ніжно, так ніжно, вийшло, як вийшло. Швидко, так швидко, паті в хаті і ялинка. Вийшло. Хорошо.